Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головне. Бюджет Миколаївської області на 2019 рік прийнято. Таке рішення сьогодні, 21 грудня, ухвалили депутати Миколаївської облради на 24-й позачерговій сесії. За проект бюджету проголосували 39 депутатів, проти – двоє. У Миколаївській міській раді триває третє пленарне засідання 49-ї чергової сесії. В експозиції 93 картини 42 художників. В будинку художника відкрилась різдвяна виставка. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. 39 голосів «за», 2 «проти» та 2 «не» голосували. Депутати обласної ради затвердили бюджет на наступний рік. Сьогодні відбулася 24-та позачергова сесія Миколаївської обласної ради. 7-е скликання. В порядку денному 43 питання та ще 3 додаткових стосовно депутатських звернень. Засідання сесії розпочалось на 40 хвилин пізніше анонсованого часу – об 11:40. Кількість депутатів, які зареєструвалися – 47. До питання під номером 28 про затвердження обласного бюджету в залі залишилось 43 обранці. До того, як проголосувати за фінансовий документ наступного року, затверджували зміни до обласних програм. Вже потім перейшли до обговорення бюджету. Депутат від опозиційного блоку Вадим Лабін говорив про те, що часу на ознайомлення з проектом йому та його колегам не дали. Вийшов з цим ворогом документом. Ця кипа документів, яку ми з вами отримали вчора. Ось вона переді мною. Ця кипа документів, в тому числі бюджет на наступний рік. Я висловлюю 100% впевненість, що 95% присутніх в залі не читали ці книги до кінця. Дійсно, обласна адміністрація подала бюджет нам тиждень тому. Ми зібрали комісії профільні і бюджетну. Подання від адміністрації дійсно надійшло в ті строки, які мають право подати позачергова сесія. Хочу зазначити, що вже 3 роки поспіль ми приймаємо бюджет саме 21 грудня. Тому щодо порушення бюджетного кодексу з нашого боку немає ніяких порушень. Далі свою позицію стосовно бюджету Вадим Лабін висловив наступним чином. Депутат покинув засідання сесії, до зали більше не повертався. Його підтримав колега Володимир Фроленко. Цей бюджет, який нам був поданий, він не був надто вивчений депутатами, а також на комісіях. Деякі комісії не зібрались. Наприклад, комісія по екології. Я точно знаю, що її не було. Інші комісії відбулись, але в натяжку, так як кількість депутатів, присутніх на комісіях, впритул. По законодавству ми зобов'язані прийняти бюджет до 25 грудня, тому практично сьогодні останні дні, коли можемо це зробити. Можна ще довго, там, місяцями розповідати, хороший, плохий. Розумієте, коли депутати кажуть, бюджет не збалансований, плохий, вони, знаєте, критикує, пропонує. Якби хтось мені на комісію вніс пропозицію конкретну, не просто там, знаєте, суттєво збільшити кошти там на якийсь там захід, да? Або там на фінансування шкіл там. А якби показали, дивіться, пропонуємо з цієї статті зняти і в цю статтю додати, це дасть нам те і те, і те. Але я про фахових пропозицій ні від жодного депутата не надійшло. Ми приймаємо, це ж бюджет, ми приймаємо в письмовому вигляді всі ці речі. Тому сьогодні бюджет такий, який є, я вважаю, це компромісний бюджет. Володимир Фроленко вважає, що деякі програми недопрацьовані. Хотів би почути звіт начальників управлінь та директорів департаментів про використання бюджетних грошей в поточному році. Незадоволений певними сумами і в бюджеті розвитку наступного року. Програма, що стосується розвитку спорту, 50 мільйонів на спортмайданчики. Я чудово розумію, що ці гроші виділятимуться на передвиборчу кампанію, на президентську кампанію до Верховної Ради. А сьогодні є зауваження щодо спортивних секцій, адже вони недофінансовані. А ми сьогодні будемо робити якісь майданчики. Знов таки, коли я ставив запитання, які спортмайданчики, то мені не відповіли. Може баскетбольні, може футбольні, може тренажерні. Сесія була завчасно опублікована, як відповідно до регламенту. Ми всіх доводили до відома, що приїжджаєте на збірні комісії. У нас проводились понеділка і з вівторка комісії, тому всі мали змогу ознайомитися з документами. Вчора була профільна комісія, засідала,
ми запрошували кожного депутата, не тільки членів профільних комісій, а всіх, щоб вони приїхали і знайомились. Тобто мені вистачило 2 дні, щоб познайомитися. Я не розумію нарікань депутатів на те, що вони не знайомляться. Володимир Фроленко – один з 2 депутатів, хто проголосував проти бюджету. Більшістю ж голосів документ був підтриманий. Повинна отримати бюджет. За 39 рішення прийнято. Вітаю. Дохідна частина бюджету в 2019 році складатиме 6 мільярдів 135 мільйонів 902 тисячі 982 гривні. Це враховуючи і місцеві надходження, і трансферти з державного бюджету. Найбільші видатки на утримання обласної ради та облдержадміністрації, департаменту освіти і науки, управління охорони здоров'я, департаменту соціального захисту, служби у справах дітей, управління культури, національностей та релігії, управління інфраструктури тощо. Бюджет має багато плюсів. Я хочу сказати, що бюджет направлений на підтримку, перше на підтримку медицини, бюджет направлений на підтримку спорту, на підтримку освіти. Головні соціальні аспекти, головні пункти бюджету, які дійсно влаштовують, ви кажете, мене як голову обласної ради, і я думаю, що підтримані були депутатами. Якщо ви бачили, як ви не казали, бюджет був підтриманий більшістю депутатів. Вікторія Москаленко говорить, що треба розділяти бюджет утримання та бюджет розвитку. Ніхто фахово в цьому не розбирається, ніхто фахово не доносить цю позицію, тому що те, що направляється на програми, це є підтримка програм, це близько 130 мільйонів гривень, це на обласні програми. Також утримання закладів – це окрема стаття видатків. Також бюджет розвитку – це окремо. Скільки бюджет розвитку? Бюджет розвитку сьогодні складає близько 80 мільйонів і направлений на програми підтримки, я зазначила, освіти, також програми спортивних майданчиків, також підтримка медицини. Виділяються кошти на ангіограф. Прийнятий депутатами обласної ради бюджет вступить у силу 1 січня 2019 року. Марія Савицька, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Депутатський корпус Миколаївської міської ради прийняв рішення продовжити засідання 49-ї сесії до опівночі. За таке рішення проголосували 31 з 35 депутатів. О 18-й годині оголосили 3-ю перерву за сьогодні. Попри те, що 49-та чергова сесія міськради земельна, на 3-му пленарному засіданні поступила пропозиція перерозподілу бюджетних коштів для збільшення уставу комунального підприємства «Миколаївелектротранс». На цьому наполягала фракція опозиційного блоку. Діло в тому, що якщо ми на цій сесії не приймемо рішення... Справа в тому, якщо ми на цій сесії не приймемо рішення і не зможемо внести зміни в устав комунального підприємства «Миколаївелектротранс», то, наскільки мені відомо, то підприємство, зарахувавши ці кошти, одразу попаде на податки порядку 40% цих коштів, підприємство одразу втратить. Йдеться про 12 мільйонів гривень, втрати близько 4 мільйонів. Перед тим, як ці гроші, які б виділили виконком і були погоджені комісією, зайдуть на сесію на голосування, проєкт цього рішення про зміни в статуту повинен прийти планово-бюджетну комісію. Сьогодні о 10-й ранку повинна була збиратися планово-бюджетна комісія, вона не зібралась, тобто вона не розглянула цей проєкт рішення, і ми не можемо порушувати цю рекомендацію, тому я її не винесу цей проєкт рішення в сесійну залу. Після нетривалих обговорень засідання бюджетної комісії вирішили організувати в перерві, яку оголосили з 12:30 до 14:00. По 2-й годині та ще протягом однієї в депутатського корпусу не було кворуму. Міський голова оголосив ще одну перерву вже до 17:00. Після 2-ї перерви зареєструвалось 33 депутати, але бюджетно-планова комісія так і не вирішила питання щодо уставу «Миколаївелектротрансу». На голосування поставили питання про продовження сесії. Шановні депутати, ставлю на голосування питання щодо продовження роботи
третього пленарного засідання 49-ї чергової сесії Миколаївської міської ради 7-го скликання до 23-ї години 59 хвилин. Прошу підтримати. Прошу голосувати. За 31, проти 0, утрималось 0, не голосували 4. Всього 35. Рішення прийнято. Станом на 19.30 перерва так і не закінчилась. Земельну сесію не закрили, розглядати бюджет міста депутати не почали. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники вчились гасити умовну пожежу на території кафедрального собору Касперівської ікони Божої Матері. Церква на Садовій, пожежа. Двіниця. Садова 12, в'їзд зі сторони Потьомкінська. Ворота вже відкрили, то вас зустрінуть. За легендою навчань, під час проведення вогневих робіт в підсобному приміщенні дзвонарні виникла пожежа. На балконі другого поверху та у приміщеннях храму знаходилось 40 осіб. Боїсь пострадавши, місто поліції, скорою помощ, енергослужба. На момент прибуття першого підрозділу площа пожежі складала 60 квадратних метрів. Рятувальники дізналися, що на балконі другого поверху знаходяться дві півчі, які відрізані від шляхів евакуації. Існує загроза розповсюдження полум'я на горище та дерев'яний купол дзвонарні. Постраждалих евакуювали. Працівникам церкви показали, як застосовувати вогнегасники. До ліквідації пожежі залучався персонал об'єкту, особовий склад 2-ї та 3-ї державно-пожежно-рятувальних частин. Відпрацьовувалися прийоми по гасінню умовної пожежі в специфічних умовах конструкції храму, надання допомоги та рятування постраждалих. Крім того, в ході тактичних занять були проведені спеціальні заняття з персоналом об'єкту по використанню первичних засобів пожежогасіння. Загалом залучалося 5 одиниць техніки та 15 чоловік особового складу. Тренування рятувальники проводять з метою вивчення оперативно-тактичної характеристики об'єкту та особливостей розвитку пожежі в релігійній споруді, задіяній в період свят. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 21 грудня, в будинку художника відкрилась різдвяна виставка. Виставка сьогоднішня – це дань традиції спілки художників, це традиція. Виставка в нас присвячена Новому року, Різдву Христовому. Ця виставка цього року буде, приймає в них участь не тільки члени спілки художників, а приймає участь і творчий актив міста і області. В експозиції 93 картини 42 художників. Серед них Юрій Дзинтарс. На виставці його картина «Зимовий пейзаж», де зображений завод 61 комунара. Малюю вже 17 років, майже більше. Класичний стиль, в основному реальний, реаліст. Цей малюнок зимній, він був виконаний за раніше, ну і він передає наш завод, нашу реальність, що він майже ще дихає, працює, ну і якісь спогади, тому що я на ньому працював раніше, він мені таке натхнення якесь було передати. Все-таки, що у нас є такі працьовиті міста, де люди працювали. Віктор Захарченко. На цій виставці дві роботи цього художника. В этот раз я виставив дві роботи. У мене портрет жінський. Цього разу я виставив дві роботи. Це жіночий портрет і колаж, зібраний з старих невдалих робіт, як я вважаю. Я просто кожні півроку проводжу утилізацію свого живопису. Те, що мені не подобається, я рву або спалюю. Цього разу я порвав, і ми з дівчиною склеїли колаж. І отримується ось якась вижимка, квінтесенція якогось періоду. Вижимка, квінтесенція якогось періоду.
На відкритті гості ходили залами, роздивлялись картини та фотографували. Серед відвідувачів Олена Бухенок ділиться враженнями. Мені взагалі дуже радісно, що в моєму місці відбувається виставка, але раніше я не цікавилася. Зараз у мене чоловік, він художник, тому він дізнався про виставку і захотів її відвідати. Я з ним прийшла. Виставка мені подобається, але я знаходжу для себе картини, які мені подобаються, і це такі теплі картини, теплі кольори, рожеві. Ну і тут я знайшла, відповідно, 4 картини, які мені сподобались. Сподобалась картина з домом, з рожевим світлом. Ну, мені подобається її тепло та, ну, в принципі, тепло. Холодна пора року, сніг, але вона відповідає тому святковому настрою і святковим відчуттям. Виставка триватиме до кінця січня в будинку художника. Євгенія Голубова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюся, бажаю мирного вечора, побачимось!